Причина смерті чоловіка, який помер під час затримання патрульними в Заводському районі та пожежі на Миколаївщині. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Судово-медичні експерти встановили причину смерті чоловіка, який помер під час затримання патрульними в Заводському районі Миколаєва. Що говорять правоохоронці, дізнавались кореспонденти Суспільного. Виклик про бійку у цьому сквері надійшов на лінію 102 о 10 вечора. В повідомленні йшлося, що напівоголений чоловік б'є перехожих, дерева, себе та говорить нерозбірливі речі. На місце прибули патрульні. Чоловік на виїзд патрульних відреагував агресивно. Поліцейські застосували до нього спецзасоби – слізогінний газ та кайданки. Після того, як особу було затримано, патрульні викликали швидку медичну допомогу, так як чоловік знаходився з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Після того, як екіпаж викликав швидку допомогу, патрульні підійшли до чоловіка, побачили, що він не рухається. Поліцейські негайно зняли з нього кайданки, перевірили дихання та почали оказувати невідкладну допомогу. Коли приїхала швидка також намагалася провести реанімацію, але, на жаль, реанімаційні дії не допомогли, так і особа загинула. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу. На сьогоднішній день ми маємо результати судово-медичної експертизи, яка встановила, що чоловік помер в результаті інтоксикації етиловим спиртом. Тобто він вживав алкоголь і знаходився в стані алкогольного сп'яніння під час затримання. І всі ці фактори, в тому, що він був і роздягнутий, і так себе поводив, призвело до того, що людина померла. Правоохоронці встановлюють особу загиблого чоловіка. Слідчими розслідується кримінальне провадження, як того вимагає процедура в подібних випадках, за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» із поміткою «Природня смерть». Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора на Миколаївщині сталося дві пожежі, горіла двокімнатна квартира та столярний цех. О 6:45 за екстреним номером 101 надійшов телефонний дзвінок про пожежу складів столярної майстерні по вулиці Новозаводській в Інгульському районі Миколаєва. До місця події направили два відділення – 4-ї та по одному відділенню 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. За допомогою водяних стволів пожежу загасили, не допустивши розповсюдження вогню. По прибуттю на місце було встановлено, що горять склади з лісоматеріалами та столярна майстерня на площі 100 метрів квадратних. Було оголошено другий номер виклику та залучено додаткові сили та засобів. Пожежа була локалізована на площі 100 метрів квадратних о 7:52, ліквідована о 8:14. Всього на пожежі задіяли 7 автомобілів та 27 чоловік головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Через щільне задимлення рятувальникам довелось працювати в апаратах для захисту органів дихання. Причина та збитки пожежі встановлюються. А о 12:50 до служби порятунку за номером 101 звернулися очевидці, які побачили пожежу в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Центральній, селище Полігон Вітовського району. Там працювали рятувальники 16-ї та 4-ї частин головного управління ДСНС України Миколаївській області та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Прибувши на місце, під час проведення розвідки з'ясовано, що горить двокімнатна квартира на другому поверсі. За допомогою ланки ДСС виведено на свіже повітря 6 осіб.
площа пожежі склала 10 метрів квадратних. До гасіння залучалося 5 одиниць техніки та 12 чоловік особового складу. О 13.12 пожежу локалізовано та о 13.25 повністю ліквідовано на площі 10 метрів квадратних. Причина займання встановлюється. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одна пожежа сталася о 15.19. До служби порятунку надійшов дзвінок про пожежу двоповерхової будівлі на приватній території на вулиці Центральній селища Каравелове у Вітовському районі. О 16.00 пожежу локалізовано на площі 150 метрів квадратних. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій на місці працювали 17 чоловік та 4 автомобілі. Для підвозу води залучили автомобіль МАЗ ємкістю 9 тонн миколаївської філії ПАТ «Укрхімтрансаміак». Зараз передаю слово студії «Нового дня». Ще півгодини триватиме ранкове шоу. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 13.30.